Незабаром на Дніпропетровщині розпочнеться літній оздоровчий період 2021. В минулому році через карантинні обмеження відкриття профільних осередків для дітей не відбулося. Цьогоріч же робота пришкільних таборів і заміських закладів оздоровлення і відпочинку планується. Наразі сформовано мережу пришкільних таборів відпочинку по місту Дніпро. По області ще в процесі. Літній оздоровчий період 2021 року по місту Дніпро планується відкрити в першу зміну 104 табори відпочинку на базі закладів освіти, в другу оздоровчу зміну ще 2 табори відпочинку. Таким чином по місту Дніпру в пришкільних таборах відпочинку планується оздоровити 7733 дитини. Маргарита Малишева зазначила, що відкриття таборів оздоровлення і відпочинку в літній оздоровчий період 2021 року можливе тільки за умови дотримання протиепідемічних вимог, передбачених постановами головного санітарного лікаря України. І тільки в тому випадку, якщо регіон буде в жовтій зоні епідеміологічної небезпеки. Також є ряд інших норм, які перевіряються перед відкриттям закладів. До складу комісії входять представники Держпродспоживслужби. Ми перевіряємо і дотримання санітарно-гігієнічних вимог, і дотримання принципів розміщення власне закладу, і дотримання режиму дезінфекції, і дотримання вимог щодо безпечності якості харчових продуктів, які будуть постачатись до даного закладу. Також керівник закладу повинен забезпечити всіх працівників засобами індивідуального захисту, дбати про постійну наявність рідкого мила, електросушарок або паперових рушників, а також інформувати працівників і дітей щодо встановлених карантинних обмежень.